Восьма ранку. Двері 421-ї дільниці відкриває голова комісії. Участок відкрит. Ми починаємо роботу. Заходіть, будь ласка. Ірина Іванівна виборчим процесом керує впевнено. На цій дільниці головує вже 21 рік. До можливих інцидентів готова. Завдяки досвіду навчилася вирішувати конфлікти. Пригадує, один із таких стався у 2014-му. Прийшов збиратель і став привселюдно кричати, що от тут мертва душа. Вичеркивайте, іначе я позову поліцію. Через два часа приходить ця избиратель, на которого были сказано, что она умерла. Это его теща. Такі витівки з мертвими душами пані Ірина називає провокаціями. Як діяти – знає. Питає свідоцтво про смерть. Якщо його нема, виборець лишається у списках. Уже в перші хвилини після відкриття дільниці Ірина Іванівна знає, чи вдалим буде день. Жінка має прикмету – якщо першим бюлетень у скриньку вкинув чоловік, негараздів не буде. Цього разу так і сталося. Першим на цій дільниці проголосував Сергій. Чого так рано прийшли? На роботу. Вам треба... Чергування, так. Важко дався вибір чи ні? Ні, ні. Все ясно. Стан такий в Україні, що все зрозуміло. Таке ж питання ми поставили ще кільком виборцям. Зокрема, Дмитру. Йому лише 20 років. На виборах парубок – вдруге. Мабуть, президентські легше дались. Пару днів думав точно. Пані Оксана також на дільницю прийшла раненько. До виборчої кабінки рушила зі своєю ручкою. Ніяких підозрень. Просто я зі своєю ручкою во всіх учреждениях завжди хожу. Тим часом дільниця за рогом у цій же будівлі зустрічає поважного виборця. Євгену Олександровичу майже 94 роки. Через стан здоров'я він мав голосувати вдома. Утім, вранці зрозумів – почувається добре, тому вирішив пройтись на дільницю. Тут голосував за домашньою процедурою. Бюлетень вкидав в окрему переносну скриньку. Я сказав, мені ще треба двигатися, я прийду сам. Движення – це життя, кажуть, так? Загалом ми проінспектували 6 виборчих дільниць, які розташовані у 2 школах на житловому масиві «Червоний камінь». Станом на 9-ту годину жодних інцидентів поки що не було. Усі дільниці відкрилися вчасно. Хіба що 3 виборчі комісії у 96-й школі запрацювали в неповному складі. На кожній дільниці немає 1-2 членів. Хтось проспав, хтось хворіє, хтось просто не бере слухавку. Втім, це не перешкоджає процесу. Кворуми наявні, тож вибори правомірні. Юлія Бублик, Андрій Гречников. Новини 9-го каналу.